У залі суду ніде яблуку впасти. Зібралися понад 250 мешканців будинку. Колись він був гуртожитком, а згодом став житловим будинком. Люди купили там квартири, а зараз можуть залишитися без житла і грошей, бо міська влада позивається до компанії-власника дому, аби повернути його у комунальну власність. Для того, щоб витрубати фактично цей житловий будинок з власності ТОВ «Селостар» до власності міста, а також відмінити державну реєстрацію його як житлового будинку та визнати його як гуртожиток. Я розумію, це робиться для того, щоб частину кімнат віддати людям, у яких є ордер. Раніше ця будівля була гуртожитком однієї із фабрик. Тут жили її працівники. З часом фабрика продала приміщення, і новий власник почав реалізовувати дніпрянам кімнати як квартири. Продали більш як 250. Проте півсотні кімнат так і залишилися неприватизованими. Так розказує Тетяна, яка мешкає тут з 1980-го. Вона одна з тих, хто звернувся до міськради з проханням захистити їх. Тетяна вважає, ця будівля була і залишиться гуртожитком. Правильно, що в мене може считатися дома, так як тут йде коридорна система із одної общої кухні на весь етаж. Міська влада позивається з власником будівлі кілька років. Більшість нових господарів квартир про це не знала. Олександра придбала квартиру 2 роки тому, мешкає з 4-річним сином. Когда покупалась квартира, документы все были в полном порядке. Они проверялись у нотариуса частного, не у которого проходила сделка. То есть документы проверял нотариус, реестр. Они были в полном порядке, у нас все полностью законно. Олександра заходить до суду з надією, що закон їй допоможе. Та засідання переносять. Власники квартир збурені. Я приобретала квартиру с техпаспорта, которая затверджена всеми официальными инстанциями нашего города непосредственно. Если у меня, если дом переведут в статус общежития, соответственно, я могу, я побоюсь, дуже побоюсь, что мое право купли-власності у подальшому буде скасоване. Представник міської влади та фірми-власниці будинку судовий процес поки ніяк не коментують. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».